В Ужгороді вдруге за місяць підпалили офіс Товариства угорської культури Закарпаття. У поліції припускають, що зловмисники знову використали коктейлі Молотова. Цього разу приміщення вигоріло вщент. Свідки також розповіли, що чули вибух перед пожежею. І нагадаю, уперше на цей офіс напали 4 лютого. Тоді зловмисникам не вдалося розбити вікно і великої пожежі не було. У нападах підозрюють 2 громадян Польщі, які, за даними правоохоронців, мають проросійські погляди. Наразі вони вже покинули територію України. В МЗС України назвали підпал угорського офісу провокацією, спрямованою на розпалювання міжнаціональної ворожнечі. На щастя, ніхто внаслідок цієї пожежі не постраждав. Суму збитку на даний момент встановлюють, як і причини загорання. Був випадок 4 лютого, коли була спроба підпалу, тобто в нас є відкрите кримінальне провадження, але тоді було лише задимлення.